Пан голово, колеги депутати, сьогодні свято, я би так не хотів, але знаєте ж, в природі людина ні ніщо, а Господь Бог цілує всіма процесами. І так сталося, що 9-10 березня не з волі людської, а з волі Божої здерло дах 540 метрів квадратних. Я вам показував, пане голово, світлину. Що воно пішло? І ви розумієте, я от сьогодні слухаю, питання до фінансування стоїть цього надзору 70 тисяч. Позатікало все від 3-го до 1-го року. Я буду робити трошки іншу річ, бо я бачу недоход. Я того не хотів робити. Я виставлю світлини. Передам там, де потрібно передавати. От з тими римами, як рятували. От з тими, розумієте, відводами. Я дав доповідну, щоб, не дай Бог, не вбило дитину, тому що йде до електрощитків. Я упередив вас, Петря Рославичу, що буде проблема. Але я дивлюся ще одну річ, що воно вже так не буде. Так красти, використовувати нецільово кошти, маніпулювати, визначати напрямки, де їх давати, де є кращі, а от тих кращих я відмию гроші, а отим я дам фігуру з 3 пальців, тому що вони не йдуть на коліна, не стають, і є непослушні, і депутати, на яких немає впливу, тобто їм нічого не дати, хлопці, так вже не буде. Клянуся сьогодні при святі, що так вже не буде. І тих 70 тисяч, які є нуль порівняння з цим бюджетом. Ви розумієте, ви, хлопці, будете добре пам'ятати. Дякую.